Що відбувається у Миколаєві? Чи змінюється інтенсивність обстрілів міста? Наскільки зруйнована інфраструктура цього регіону? Як жителі Миколаївщини готуються до опалювального сезону? І чи збираються там залишатися? Докладніше просто зараз. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Російські військові продовжують щоденно обстрілювати Миколаїв. Лише у ніч на 27 вересня місто двічі зазнало потужних обстрілів. Про це повідомив голова Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім. За його даними, російська армія здійснила обстріли з реактивних систем залпового вогню «Торнадо-С» різних районів міста. Відомо про пошкодження низки цивільних об'єктів у центрі міста, зокрема житлових будинків, магазинів і мережі водопроводу. Також внаслідок обстрілу сталося руйнування складського приміщення з подальшим горінням, зазначив Віталій Кім у дописі на своєму телеграм-каналі. Він також додав, що на одну з центральних вулиць Миколаєва прилетіла ракета типу «Смерч». Голова Миколаївської обласної військової адміністрації назвав обстріли чистим терором мирного населення. Напередодні, 26 вересня, близько 5 ранку, російська армія також обстріляла Миколаїв. За інформацією мера міста Олександра Сінкевича, ракетні удари нанесли по промисловій зоні на околицях міста. Там пошкоджено вікна, дах і двері у будівлях, а також частково зруйноване складське приміщення. 22 вересня близько опівночі Миколаїв зазнав масованого ракетного обстрілу зенітно-ракетними системами С-300. Як повідомила місцева влада, були пошкоджені багатоповерхові будинки, газогон, водогін, подвір'я кінотеатру і театру, а також адміністративні будівлі. Того дня ми поспілкувалися з місцевими жителями, майно яких постраждало внаслідок обстрілів. Вот я вот здесь сейчас сплю, и вот все полетело, все на меня. И штора, и занавеска, и все остальное. Все полетело на мою кровать. 20 минут первого где-то, в общем, короче. После 12. И, в общем, ясное дело, что люди все только уснули. Мы сами не поняли, как это все произошло. Просто взрыв и все. И волной выбило ухо. Мне откинуло ничего, ребенок закричал, и просто я же говорю, мы сразу схватились, выбежали в коридор. Поседа то откинула волной и все. Ну, я же говорю, может, что, стеклопласт, и она просто ничего такого, просто вывалилась. Ну, жену придавила чуть-чуть. Я не могу понять. Я вообще, народ, не могу понять, что им надо. Почему, что им мало, вот почему нельзя жить просто, вот как соседи. Я уже, допустим, сколько мне там уже осталось, я уже могу. Но и то я хочу пожить еще, я не хочу умирать. Вы понимаете? Я не хочу умирать. А от вони мене хочуть прибити. Голова Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім раніше закликав жителів регіону, які не допомагають армії і не зайняті роботою, виїхати з області. Про це він заявив в інтерв'ю вечірній газеті Фінляндії «Ілта Санумат», яке було опубліковане 16 вересня. Кім зазначив, що гострою проблемою для жителів Миколаєва залишається нестача чистої води. По всьому місту можна побачити людей, що стоять у черзі за водою. Очільник Миколаївської області рекомендував усім, хто має роботу і може допомогти військовим, працювати разом і допомагати Збройним силам України перемагати. Якщо роботи немає, слід залишити цей район, сказав Віталій Кім. Нагадаємо, що у середині квітня через бойові дії поблизу Миколаєва були пошкоджені дві гілки водопроводу, який подавав воду в місто з Дніпра. Тоді Миколаїв залишився без централізованого водопостачання. У середині травня його частково відновили. У квартири миколаївців подається технічна вода, яка має перевищення норм солоності і жорсткості. На початку вересня Віталій Кім заявляв, що проблеми з питною водою у Миколаєві неможливо вирішити найближчим часом. Найшвидший спосіб її вирішення – це деокупація Херсонської області і відновлення водогону з Дніпра. Спікер Миколаївської обласної військової адміністрації, капітан-лейтенант військово-морських сил Збройних сил України Дмитро Плетенчук у коментарі новинам при Азові розповів, що останнім часом спостерігається зменшення інтенсивності обстрілів. Ситуація в Миколаєві, вона досить стала протягом останнього часу. Щодо обстрілів, насправді ми спостерігаємо деяке зменшення обстрілів саме через діяльність Збройних сил на лінії фронту. Через те, що періодично знищуються ці системи, які обстрілюють місто Миколаїв. Так само ворог має проблеми з логістикою, тому що наносяться вогневі ураження по складах.
з боєприпасами. Проте у них тактика дуже проста. Що є, тим обстрілюємо. І треба розуміти, що у цифровому вираженні так, у нас зменшилося кількісно обстріли. Тобто, якщо раніше по нам працював зазвичай дивізіон С-300, це 12 ракет, то зараз прилітає там 4-3. Залежить від технічного стану, деякі ракети у них не сходять. Тому зазвичай зараз ми маємо десь 4 прильоти за ніч. Такому. Іноді вони ще докидують, роблять комбінований обстріл. Може прилетіти Торнадо С, це модифікований смерч, може прилетіти Онікс з Бастіону, це протикорабельний комплекс з тимчасово окупованої території Криму. Змінити ситуацію з обстрілами Миколаєва може відсунення лінії фронту, як мінімум за межі річки Дніпро, каже спікер. Ситуація є досить стабільною, складною насправді, тому що ми не можемо забезпечити, гарантувати безпеку нашим громадянам, тому що кожен ракетний обстріл – це по факту лотерея. Ми тут, знаєте, в Миколаєві просинаємося рано з першими обстрілами. Так само це кожного разу лотерея, тому що ніхто не знає, куди прилетить. І це наша головна проблема. І допоки ми не відсунемо лінію фронту хоча б за межі річки Дніпро, хоча насправді це не дуже нас рятує, тому що відстань, на якій працюють ці ракетні системи, вона досить велика, це більше 100 кілометрів. І, звісно, прилітає навіть з лівого берегу у Миколаєву. Тобто це наша головна проблема. На сьогодні ж Миколаїв стикається з низкою гуманітарних проблем, розповідає Дмитро Плетенчук. У нас зупинилися 12 найбільших підприємств міста Миколаєва. Люди просто залишилися без роботи. Так само проблема з якістю життя через те, що у нас дітки можуть займатися лише в форматі онлайн. 44 тисячі з гаком миколаївських школярів цього року не пішли в школу, лише онлайн. Через те, що у нас, по-перше, багато шкіл обстріляно і зруйновано. По-друге, вони продовжують їх обстрілювати. Те саме стосується якості життя щодо води. Якість води, звісно, крайня у нас не те, щоб дуже низька, вона просто салона. І, звісно, від цього страждають комунікації, не можна вживати в їжу. Вона виконує хоча б закриває технічні потреби, тобто санітарні, там, помитися, помити пол і інші питання, але питну воду люди мають наповнювати самостійно, вона є безкоштовно в доступі на вулиці, але все це час, це черги. Спікер Миколаївської обласної військової адміністрації повідомив, що з обласного центру виїхали близько половини жителів. У нас в Миколаєві залишається 200-230 тисяч населення, незважаючи ні на що. Іноді часом здається, навіть що люди повертаються періодично. У нас є безкоштовні евакуаційні рейси. Вони раніше ходили чи не щодня, але з часом ми помітили, що вони ходять порожні, їх зменшували. Зараз їх взагалі не видно, вони вивозили людей щодня на Одесу, зараз у них просто нема потреби. У разі настання якоїсь небезпеки, звісно, місцева влада має план, звісно, ми почнемо знову вивозити людей. Проте зараз такої проблеми немає, люди залишаються в місті, хто може, у кого є така можливість. І в нас розвинена дуже внутрішня міграція на території самої Миколаївської області. Із сіл, які розташовані поблизу лінії фронту, частина жителів також виїхала, каже Дмитро Плетенчук. Але є й ті, хто залишається там, незважаючи на постійні обстріли. Села, по можливості, забезпечуються всім необхідним, починаючи від їжі, від ліків і закінчуючи водою. Крім того, слід зазначити, що багато волонтерів їздять в села. Неодноразово сам спостерігав, приїжджають, людям роздають, допомагають. Ну, насправді, там не так багато людей живе зараз в селах. І також слід зазначити, що ми постійно пропонуємо людям, які проживають в населених пунктах ближче до лінії фронту, евакуюватися, вони відмовляються. І така ситуація у нас була постійно навіть під час загострення. А от проблеми з продуктами харчування чи ліками у Миколаєві немає, зазначив спікер. У нас працює World Kitchen в Миколаєві. У нас можна отримати їжу безкоштовно, воду безкоштовно. Програми забезпечення ліками державні, скільки я знаю, теж всі працюють. Тому, в принципі, ситуація, не можна сказати, що в нас є якась гуманітарна катастрофа.
комунальний транспорт працює, вулиці прибираються, сміття вивозиться. Навіть такі речі в Миколаєві повністю працюють, і я вам більше скажу, навіть озеленення міста проводиться. Дмитро Плетенчук також розповів, що через обстріли російських військ інфраструктура Миколаєва вже зазнала величезних збитків. Все це фіксується щодня. Я сам в групі, яка фіксує обстріли щоранку, виїжджаю, дивлюся на все це. І, чесно вам скажу, звикнути до цього неможливо. Кожного разу, особливо, коли це твоє рідне місто, і ти проїжджаєш на локацію, які ти всі знаєш з дитинства, і ти розумієш, що її більше нема. Ну, це такий сюр насправді. Проте ми розуміємо, що ми все це відбудуємо, є вже програми, вони вже запустилися. Данія буде відновлювати місто Миколаїв. У нас навіть тут був невеличкий конкурс з цього приводу, було бажаючих кілька країн. І наразі розроблюється документація проєктна. Так чи інакше, об'єктів багато. Багато об'єктів загальної освіти зруйновано, готелі, туристичні комплекси, навіть будівля Миколаївської обласної державної адміністрації, як ви знаєте, постраждала під час ракетного обстрілу крилатою ракетою «Калібр». Перебіг опалювального сезону наразі спрогнозувати важко, додав Дмитро Плетенчук. Ситуація запалення може бути різна дуже, тому що ми не знаємо, куди завтра влучать російські ракети, тому що вони іноді б'ють хаотично, іноді вони навмисно пристрілюються і б'ють саме по об'єктах критичної інфраструктури цивільної. І коли прилітає по таким об'єктам, як теплоенергостанція, щось таке, питання опалення, воно зараз залежить лише від того, наскільки багато ракет прилетить по комунікаціях та по ТЕЦ. Ми поспілкувалися із жителями Миколаєва і поцікавилися, як вони готуються до зимового періоду і чого очікують. Давайте послухаємо і подивимося відповіді. Ну, тому що говорять, я можу зробити вивод де юре, буде, де факто його не буде. Що робити? Обігріватися, кондиціонери, дуйчики, масляні радіатори. Це сталінка, центральне отоплення. Потім буде видно, поки не включать. Я думаю, що включать, але буде холодно. В принципе, об этом и говорили открыто. Вообще юг относительно тепло. Я не могу сказать, что у нас прям сильно холодно. Я думаю, что если одну зиму потерпеть без отопления, мы это сделаем. Лично я не готовлюсь, потому что у меня стоит автономное отопление. Поэтому, надеюсь, с газом проблем не будет. И как-то об этом даже не думал. Лично я не боюсь. Если у людей есть в девятиэтажках общее коммунальное отопление, там, где они зависят от предприятий ЖЭКа и вообще городской власти, то, наверное, надо будет подготовиться. Если у меня какая-то проблема будет, я поставлю какой-то камин на дровах. Взагалі ситуация такая напряжена, але я думаю, что будем якось якимось користуватися обігрівачами, якось собі допомагати, бо навіть без війни в Миколаєві були такі трішки проблеми. Сінкевич казав, що можуть не отоплювати такі дома, якщо хтось не заб'є там вікна фанерою чи ще щось. Зараз всі активно цим займаються. Ми також поговорили з жителями села Лимани, що поблизу Миколаєва. Вони розповіли, як збираються зимувати цього сезону. Надіємось, що буде у нас і газ, і світло буде, ну, готовимося, да. І хто буржуйки, хто бере твердотопливні котли, хто що, хто печки починає чистити, підкладати, помазати і все таке. Світло, да, вимикається, але ненадовго, час півтора і включається. Тому, ну, у нас зараз така обстановка, там же ж побилася у нас станція, ота, електростанція. Вода теж, там ремонтують швидко. Світло раз на тиждень буває пропадає, поганий інтернет немає. А що ще? Газ, добре, що поки що є, і дай Бог, щоб зимою було цю зиму. Ну, у нас, наприклад, і газове, але, знаєте, зараз на газ дуже багато, може, будемо платити, і, ну, будемо, може, заказувати дрова, і дровами. Колишній волонтер Миколаївської організації, дім офіцерів флоту, а зараз військовослужбовець Збройних сил України Дмитро Давиденко розповів, що гуманітарної допомоги у Миколаєві зараз потребують не лише малозахищені категорії населення, а й люди, які через постійні обстріли міста втратили роботу. Ситуація
ну, вона продовжує бути складною, тому що допомогти всім не вдається, і люди втратили роботу, чи їм важко, вони в боргах, вони приходять до волонтерів, а волонтери кажуть, ну так, ви ж не ВПО, ви ж не людина з інвалідністю, ми вам не можемо допомогти. І от як їм бути, це питання. І я думаю, що треба оцей перелік людей, кому надається допомога, максимально якось розширювати, щоб охопити як можна більшу кількість людей. І під це, звісно, необхідно системно працювати, щоб якісь грантові програми в місто заводити, і там, щоб вже була, ну, хоча б якась там продовольча мінімальна допомога. Дмитро Давиденко припускає, що зимовий період буде важким для миколаївців. Ну, ми можемо зіткнутися з тим, що у людей, наприклад, там, про, ну, якісь, якщо були ці комунікації з теплопостачання, вони, ну, їх буде розривати, вони будуть, ну, корозія буде пришвидшуватись через якість цієї води, через її хімічні характеристики. Що з цим робити, ну, чесно, я не знаю. Ми можемо констатувати, що зима буде холодною. Проблема з електроприладами, якими всі зараз закупаються, так також не може вирішити ситуацію, бо буде вибивати проводка. Тому я думаю, що в першу чергу потрібно запасатися теплими речами, там термобілизною, не тільки військовим, а й цивільним, щоб бути в теплі. І ну, просто приготуватися до того морально, що ця зима буде важкою. І що це буде певне випробування, яке потрібно пережити. Військовослужбовець також зазначив, що жителям, які виїхали, повертатися до Миколаєва поки не варто. Просто треба все зважити перед тим, як приймати рішення, повертатись або не повертатись. Бо я думаю, що для внутрішньопереміщених осіб це питання в першу чергу важливе. От що мені робити, залишатись умовно десь у Львові або їхати додому. Ну от зважте, якщо ви готові там до певних негараздів, то приїжджайте, там запускайте економіку, купуйте товари там у місцевих продавців, там хай сплатяться якісь там місцеві податки, але там це буде різке пониження якості життя. Якщо ви до цього не готові, залишайтесь де ви є, але теж не сидіть без діла, а працюйте, платіть податки, там відкривайте бізнеси і допомагайте державі таким чином. Утім, опитані нами жителі Миколаївщини налаштовані оптимістично щодо зимового періоду і розповіли, що деякі жителі вже повертаються до регіону. Люди вертаються, люди хочуть до зими підготуватися, зробити, що там у кого там дирки залатати, у кого що, вертаються. І скільки я балакаю, от з тими, хто виїхав, зимувати не хочуть на чужій території. Всі хочуть додому. Я думаю, що ті, хто поїхали, які отримують виплати десь у інших містах, то вони не дуже якби і горять, бо там уже, знаєте, з роботи собі знайшли і все таке. А ті, хто тут, ну, їм нема куди уїжджати, і вони будуть тут знаходитися. Із всіх моїх колег і людей нету ніякої паніки. А якщо є якісь опасения, то у каждого второго есть дача, куда, в принципе, мои соседи уже на даче организовали, где можно перезимовать. Вот те люди, которые меня окружают, молодежь, клиенты по работе, кто-то настроен положительно, победа скоро все закончится. І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого. Російські війська завдають авіаударів по ключових об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи аеродроми, військові частини, нафтобази, заправки, церкви, школи і лікарні. Обстріли житлових районів ведуться з використанням артилерії, реактивних систем залпового вогню і балістичних ракет. Росія, утім, заперечує, що веде проти України загарбницьку війну і називає це, цитую, спеціальну операцію. Олександр Янковський, новини про Азов'я. Тримаємося. Ви слухали новини про Азов'я.